Поновити Віктора Писанка на посаді командира військового госпіталю – таке рішення сьогодні ухвалив Запорізький окружний адміністративний суд. Щодо матеріальної компенсації в розмірі 10 тисяч гривень Віктору Писанці було відмовлено. Допустити до негайного виконання рішення суду в частині поновлення підполковника медичної служби Писанка Віктора Вікторовича на посаді начальника 450 військового госпіталю на 100 ліжок, військово-медичного клінічного центру Східного регіону на 400 ліжок, медичних сил Збройних сил України, військової частини А-30-09 з 2.05-2 року. В іншій частині позовних вимог відмовити. Ми отримуємо рішення суду і вже будемо просити подавати його до відповідного органу для примусового виконання у разі, якщо відповідач добровільно це не виконає. Тобто ми не будемо чекати, поки вони там будуть оскаржувати, не оскаржувати, ми одразу будемо приступати до реалізації даного рішення судового. Однією з наших вимог було це стягнення моральної шкоди. Ще під час судового розгляду я зазначав, що це не стільки, скільки стягнення самої моральної шкоди потрібно, а це виключно таке принципове питання. Там хоча б 1 гривня було, була б якщо задоволення. Це була б для нас вже повна перемога. Але, скажімо так, ми не наполягаємо на цій вимозі. На судовому засіданні були присутні містяни та працівники Запорізького госпіталю. Зокрема, волонтерка Оксана Корчинська каже, звільнення Віктора Писанка з посади було незаконним. 21 день командування медичних сил не виходило взагалі на госпіталь запорізький. А вони знали, були багато телеграм і рапортів про те, що не постачаються продукти, не постачаються лікарські засоби. Там уже на 4-ту добу у нас більше 100 поранених, а госпіталь взагалі розрахований на 100 терапевтичних коек. Тому що до цього часу, до війни, він був терапевтичний госпіталь. Була всього одна операційна, було один там, півтора хірурга, 2 анестезіолога. Тут треба було в онлайні перебудувати роботу госпіталя, знайти людей. Цю всю роботу він організував. Те, що потім обурило, звичайно, командування медичних сил, що він організував роботу так, що коли про госпіталь згадали через 21 день, і що в них вже нічого не просили, тому що ми вже вистояли на той момент. Ми змогли вже організувати так гуманітарну допомогу, що до госпіталя була довіра. Одразу після засідання колеги Віктора Писанка зателефонували йому, аби повідомити про рішення суду. Не треба дивитися офіційно документи, скажімо так, подивимося, але рішення... сказати, я здивований, я вперше за багато днів, скажімо так, розумію, що правосуддя є. Представник відповідача в суді від командування медичних сил Збройних сил України від коментарів журналістам Суспільного відмовився. Повідомив лише, що оскаржуватимуть рішення в апеляційному суді.